Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами живемо в Україні. І нам з вами здається, що весь світ про нас знає. Що він знає про наші проблеми, що він знає про наші радощі, перемоги. Що він знає, ну, частково хоча б про нашу культуру. Насправді це не так. Ну, до прикладу, французи знають про Україну здебільшого. Це Чорнобиль, це Кличко. От, ну, з часом, от, коли вже відбувся Майдан, вони знають трохи про Майдан, і то далеко-далеко не кожен. Якась інформація до них поступає, але, знову ж таки, залежно від того, ще в якому вигляді, і залежно від того, від кого йде ця інформація. Ну, як кажуть, своя сорочка ближча до тіла. І особливо от ці часи, які зараз в Україні відбуваються, хто може допомогти українцям, крім самих українців? Ну, так сталося, світ відкрив свої кордони, і по-різному люди потрапляють за кордон, українці, я маю на увазі, і вони там оселяються, вони там живуть, вони там працюють, і створюють якісь певні свої осередки, вони тримаються купи. І намагаються якимось чином донести правду про Україну до тих закордонних мешканців. В даному випадку я не просто так говорила про Францію, тому що сьогодні у мене в гостях художниця, волонтерка, людина, яка наша землячка, вона з України, вона хмельничанка, але на сьогодні вона живе у Франції. Живе і допомагає українським воїнам. Ми про все сьогодні будемо говорити і про те, як французи сприймають Україну, про багато чого. І я дуже рада бачити у своїй студії Валентину Ріо. Добрий вечір. Доброго вечора. Дуже гарно. Дякую. Вишукана така француженка. Українка. Ви вже 8 років у Франції, так? Однозначно, ви сюди приїздите до нас, на Хмельниччину, до себе, на батьківщину. І з якимось настроєм ви сюди їдете, так? Хто у вас тут? З яким настроєм ви сюди їдете і з яким настроєм ви звідси від'їжджаєте? Ви знаєте, в мене залишилась тут мама і син. Я завжди їду, я буваю дуже часто, 5-6 раз на рік. Да? Я, так, ой, молодчинка. Без України я не можу, тому що це моя душа. Я завжди кажу, що залишилась душа в Україні, у Хмельницькому, а фізичне тіло, на жаль, поїхало туди. І з цим неможливо нічого зробити. Тобто я завжди щаслива повернутися додому. І це, як я говорю там, антидепресант, якщо це якийсь є антидепресант, це Україна. Не дивлячись на всі негаразди, це моя душа. А тоді з яким же настроєм ви від'їжджаєте звідси? Мені би хотілося залишитись. Так? Але так, сім'я, чоловік, робота, і ми, ну, повертаємось. Ну, в Франції ви опинилися завдяки тому, що ви одружилися, так? Так. Ваш чоловік Ерік. Так. А от мені цікаво, він кохає тільки вас, чи такою ж відданою любов'ю він ставиться і до України? Я думаю, що він дуже сильно кохає Україну, можливо, не знаю, чи завдяки більше за мене. Вам? Можливо, завдяки мені, тому що він... Мені здається, що він в деякій мірі кохає Україну більше, ніж самі деякі українці. Тобто він, наприклад, він, так, слухає кожного ранку. Це? І це, ви знаєте, виходить з душі в нього. Це я його, ну, не примушую ні до чого. Це він робить сам. Він знайшов львівську хвилю. І він у Франції? Слухає, у Франції. А в якому містечку ви живете? Бельфорт. Бельфорт. Це на кордоні Німеччини і Швейцарії. І він слухає тільки українське радіо, львівську хвилю. Він слухає тільки українські пісні. Тобто йому дуже, як сказати, імпонує. І він вчить українську мову. Сам, самостійно. Я йому допомагаю тільки розмовляти. Тобто, живучи у Франції, ми вдома розмовляємо вже українською. Дуже цікаво. Ну, я сказала про те, що саме завдяки таким людям, як ви, та, і, ну, і діаспорі, які вже давно там оселилися, ті люди, які от французи, зокрема, вони пізнають дійсно Україну. Та? Ви зараз займаєтеся волонтерством, у вас навіть є асоціація, до речі, чоловік, так, ваш президент є, так, асоціації «Майдан без кордонів». Так. Та? Так. Як ви прийшли взагалі до того? От 8 років, та? І вже на якомусь етапі, 2014 рік, коли вже почались події в Україні, і війна, і Майдан, ви вирішили допомагати?
Ви знаєте, коли почались події, коли був Майдан, ми всі українці, які дуже сильно переживали, і ми в онлайн-режимі, ми були з Україною, весь Майдан. Потім, коли почався Крим, коли почались перші смерті, ми вирішили об'єднатися, щоб чимось хоча б допомогти. І так створили асоціацію «Майдан», «Майдан без кордонів», тому що в нашій асоціації є українці, є французи, є швейцарці, є навіть одна білоруска. І так ми вирішили, що ми разом, спільними зусиллями, ми можемо щось зробити. Почали допомагати спочатку армії, потім вже пораненим, потім дітям загиблих воїнів. Ось так ми почали свою... І ще ми захищаємо інформаційний простір, тому що дуже велика пропаганда, зокрема у Франції, направлена проти України, просто кожного дня. А чому? Звідки вона йде? З Росії. З Росії? З Росії, так. Дуже багато російських каналів, газет. Я не скажу, що багато... Ні, канали не куплені. Куплені просто є журналісти, які на початку написали, була така стаття, що в нас сім міністрів неонацистів. Тобто це було... Ви уявляєте, французи, які взагалі нічого не знають про Україну, вони прочитали... І до них потрапляє така інформація. Так, потрапляє інформація, і вони можуть повірити. Вони повірили. Так, вони повірили. І ви намагаєтеся з цим боротися? Боремось. Не то, що ми боремося. Ви проводите акції? Проводимо акції, проводимо конференції, просимо, купуємо книжки. Дуже багато французів, от українці не знають, дуже багато французьких авторів пишуть про Україну, які дійсно... А вони тут побували? Побували, так, так. Ви навіть автор якийсь, ви говорили... Ален Гіемоль, так. В нього жінка також українка, так. І вона... Тут ми зараз можемо бачити. Вона журналіст газети «Тиждень», вона представник газети «Тиждень» в Парижі, вона київська журналістка. І ось вони написали книжку «Україна. Пробудження нації». Тобто про всі події на Майдані, абсолютно про всі події. У нас цю книгу в Хмельницькому десь можна побачити? Є, в центральній бібліотеці ми презентували, так. Це ваші друзі? Так, це наші друзі. Зокрема, Тамара Козицька, яка є директором цієї системи бібліотечної. Французькою мовою. Французькою мовою. Французькою мовою, якщо хтось хоче, може прочитати. Вона навіть розповідала мені, що проводили французький сніданок в міській бібліотеці. Так, було. Це дуже цікаво, до речі. Але ми повертаємося все ж таки у Францію. І повертаємося до тої благодійної допомоги, яку ви робите. Бо я не думаю, що достатньо тільки онлайн кинути якесь гасло, що давайте ми допоможемо Україні, українцям і так далі. Це потрібно проводити якісь благодійні акції. Та, як вони відбуваються? Як ви закликаєте до себе тих людей? І як вони починають перейматися і дійсно вірити в те, що відбувається? Ну, насправді це велика праця. Ми починали з першого вечора, ми показали фільм у 2014 році «Небесна сотня». Після того була конференція, були питання, були провокації, була одна росіянка, яка плакала, кричала, що у нас фашисти, нацисти. Ну і ми пояснювали, тому що були французи, були швейцарці, ми людям пояснювали на цій конференції. Потім ми показували фотографії. І це тоді ви показували фотографії на Майдані? Так, з Майдану. Так. Ми робили їм оператив. Звичайно, що вони не тільки будуть перейматися, але щоб якісь задоволення отримати. І збирали, це був перший вечір, ми зібрали трохи кошти, ми закупили на армію теплі речі. Це було 900 євро. І медикаменти якісь теж, так? Так. А потім вже медикаменти ми купували, так. Щоб допомогти. Тобто поступово, по краплинкам і з добротою доноситься оця дійсно інформація і щирою любов'ю, і вірою в те, що в Україні все буде добре. Це був перший. А другий вже у нас був вечір на наступний рік української кухні. Тому що ми зрозуміли, що французи дійсно нічого не знають про Україну, знають про Росію. Тобто зайдемо з іншого, да? іншої сторони, щоб дізнатися все ж таки про Україну. І що їм сподобалось? Я думаю, що їм сподобалось все, тому що насправді у Європі немає вже тих звичаїв, вони такі настільки осучаснені, що їм це дуже цікаво. Тобто ще мій чоловік француз, коли ми ходили там, наприклад, на Різдво чи на Пасху, це було дуже дивно. Тому що у Франції на Пасху немає. В церкву вони ходять дуже рідко чи в костел. І які в них звичаї? Вони просто ховають шоколадних зайчиків, і діти їх шукають. Оце всі звичаї. Їм дуже цікаво. І насправді фольклору дуже мало.
І коли вони побачили ці всі наші дійства, і наступний рік їх було ще більше. Тобто ми зараз поговоримо, забігаючи наперед, про гуцульське весілля, та, яке ви також там презентували, стилізоване. Але я представила вас, і воно так і є, ви художниця. От, мені цікаво, чи ваші картини стали отим містком перетину кордону між Україною і Францією? Чи це відбулося якось інакше? Ви знаєте, я думаю, що стають. Я починала 2005 року свою Францію, як я говорю. Мене запросила асоціація з Нормандії. І я перший раз у 2005 році поїхала на виставки. Тобто ми вже з чоловіком познайомилися. В Парижі? В Парижі, так, у Франції. А зараз виставки... Наприклад, робимо виставки, і, звичайно, що якщо якісь місця, то дуже приємно. Мені не настільки приємно, що в мене перше місце, як кажуть, що Україна перша. А от нещодавно щось відбувалося. Розкажіть про це, мені теж цікаво. Нещодавно була виставка, там була інтернаціональна, 250 художників. 250 художників з усього світу? Ну так, так, хто зміг приїхати. І я, звичайно, що я не очікувала, очікував мій чоловік, який дуже хотів. І коли ми почули прізвище, і мені сказали «Україна», це було для мене найголовніше. Найголовніше. Не те, що Валентина Ріо. Ні. Це був гран-прі якийсь, та? Так, там це було певне змагання, певний конкурс з того всього, так? Так. Якщо ми вже так розповідаємо про це. Ну і зараз ми з вами вже добралися до такого дуже цікавого моменту, як на мене. Це от ви говорите, хочете донести до французів українські традиції, так? І одним із таких традицій це було гуцульське весілля, яке ви поїхали туди, так, до нас, в Україну, я маю на увазі, щоб побачити. От це мене теж дуже заінтригувало, і мені це теж дуже цікаво. Розкажіть, що ви побачили, і що потім відбулося безпосередньо у Франції. Ну, запросили нас Тамара Козицька, Центральна бібліотека, і ми поїхали на гуцульське весілля. Це було щось неймовірне, не стилізоване. На верховину. На верховину, так. Чоловікові, ви знаєте, навіть до сліз йому, я не знаю чому, але йому це дуже якесь рідне. Я а ви не питали, може в нього десь якесь коріння? Він каже, що в минулому житті він був гуцулом. Так? Так? Він так відчуває? Відчуває, так. В нього до сліз, це я, ви якщо познайомитесь ближче, це дуже щиро. Так. І ми вирішили, що ж ми можемо ще показати. Кухню ми показали, нам треба показати якусь культурну сторону. Ми пояснили, що зараз вже трошки не так відбувається, але це один елемент нашої культури, так. Гуцули і так. Оце ми зараз, от я би хотіла зараз, оця серія фотографій, яка зараз піде, я би хотіла, щоб ви їх також і прокоментували. Це от ми зараз бачимо афішу. Афішу, яку робили в Центральній бібліотеці також. Так, які вам допомогли зробити, і яка потім вже була у вашому містечку у Франції, так? Що ви запрошуєте людей на таку традиційну, нехай стилізовану, гуцульське весілля. Далі. От тут теж цікаво, хто це з бандури? Чоловік, який на бандурі, він француз українського походження. Тобто батьки з Тернопільської області, вони народили вже його у Франції, але він все життя, він розмовляє українською. Як його звати? Степан. Він розмовляє українською, бачите, він музикант, він грає на бандурі, він все життя боліє, він підтримує. І завжди на концертах він стрічку жовто-блакитну має завжди. Тобто він знає більше історії, ніж ми, більше культури знає, ніж ми. І він все своє життя, йому скоро 70, він цю любов несе в серці і розповідає французам. Гільце, так. Гільце взагалі здивована настільки. Ну, взагалі, дерева у Франції, мені здається, оберігаються. Де ви його взагалі взяли, цю ялиночку? Швейцарію привезли, тому що у Франції десь вони її там, не можна дерева обрізати. Оце скільки людей у вас було? Багато 100 чоловік, там далі французи, а саме на цій фото це сидить наша діаспора. Тобто французи українського походження. Що було? Це я знаю, це на цій фотографії ваш син. Це син, який навчається на кухаря тут у нас, в Хмельницькому. От, але ви його закликали до себе у Францію туди, щоб він приготував страви. От, чим пригощали? Він спеціально приїхав до Франції. І українські страви були. Тобто ми робили спочатку салати, а потім основна страва була печеня в хлібові. Тобто там теж такого не бачили. А це ви бачили на весіллі теж таке? Ні, не на весіллі, це вже ми шукали
шукали щось таке цікавеньке для того, щоб здивувати. Чим здивувати, так, дійсно, так? Так. Ну, для декорації. Теж була теж здивована, тому що, ну, звідки ви взяли оце все рядна, звідки ви взяли ці гуцульські такі орнаменти? Вікно намальоване? Намальоване, я малювала так, так, вікна. І ось Карпати. Там глечики, звідки це? Глечики з Хмельницького ми купляли, берегині. Тобто ви чоловік вже передбачали, що ви там це, так, зробите, так, і ви це все... Підготовка була велика. Так, рядна, дійсно, з Гуцульщини. З діаспори чоловік, він привіз їх з Верховини. Тобто, у Франції вони в нього? У Франції, вдома, вони, так? Зараз у Франції, так. І що я ще хочу сказати? А, елемент обряду. Елемент обряду, так, бачимо. Угу. До речі, Гуцул, він француз, тобто в ролі Гуцула оце француз. Зараз. Так, француз, так. Та, і Гуцулка, жінка? Наша українка з Івано-Франківська. Тобто це така теж сім'я, подібна до вашої? Вона не сім'я, це ж просто нам треба було, ага, показати, так. Ну, це вже зрозуміло, українка, так? Українка, так, так. Покрили знімають голову хусткою. Максимально хотіли показати звичаї. А хто торт такий спік? Торт «Наша українка», дуже гарний торт, який, ну, просто це, він був це дуже смачний. Це витвір мистецтва, це витвір мистецтва. Ви хотіли щось розказати, ми трошечки вас перебили. Що ви ще хотіли розказати? Ну, взагалі, тоді розказуйте, от відносно ви говорите, що там діаспора, так? Так? Те, що діаспора любить і знає, і традиції, і підтримує, це зрозуміло, так? Але вам же ж потрібно також зорієнтувати і інших людей, так? І поставити їх от на ту дорогу правди, от, про Україну. Як от з ними? Як ви з ними працюєте взагалі? Ви знаєте, це також важко, тому що ми вже їм, можна сказати, не цікаві. Люди по своїй натурі егоїсти, вони думають за своє життя. Вони сорочка живуть... ближче до тіла, так, так я і вони сказала, живуть добре, початку. Але що роблю особисто я просто пропоную прочитати книжку. Я просто розповідаю, як насправді, чи цікаво, чи не цікаво, я намагаюся донести якусь інформацію, тому що по-іншому вони вже навіть і не запитують, тому що вже по телебаченню не показують Україну. Тобто час, як то кажуть, отої хоча б якоїсь, якогось вогню маленького, та, до України він згас. Він згас. Він час вже віддалив, так, в зацікавленості в цій країні, як так, такі у Франції. На початку і ви це відчуваєте? Відчуваємо. Тому що запитують, чому не показують вже нічого про Україну, майже нічого. А чому не показують нічого, знаєте, про Україну? Я не можу цього пояснити. Можливо, втома від нас. Можливо, втома. Французи думають, війна закінчилася, хоч там запитають, війна дійсно, кажуть, не закінчилася, ці всі на цьому припиняються. У них є свої проблеми. Угу. У них ситуація зараз не дуже гарна. Ну, пройшли теракт. Вибори. Угу. Вибори пройшли, так, слава Богу. Обрали. Президент, обрали, угу, достойного президента. Якісь є надії, покладає, так, так, Франція для на нього. України, так? Це дуже важливо, так. Тобто люди вже живуть своїм життям і за Україну не згадують. І оця діаспора наша, чи спільнота українська, кожен в своєму місті, на своєму місці, хто небайдужий, робить дуже велику справу. В принципі, робить справу держави. Тому що держава не робить майже нічого в інформаційному плані. Маєте на увазі Україна? Україна, так. Тобто ми самі винні в тому, що ми не несемо правдиву інформацію. Тобто те, що робить Росія в плані пропаганди, так? Вона працює на 12 балів по 12-бальній системі там. І потім дуже важко людям доводити, так, що насправді все не так. Але не дивлячись на це, приблизно про це 80 французів абсолютно розуміють ситуацію. Розуміють. Тобто якщо ти з ним поговориш, так, йому розкажеш, так, то... Так. Він тоді сприймає інформацію. Сприймає дуже гарну інформацію, так. Так. Але ж є ще інтернет, наскільки, ну, просто звичайно, людина має бути сама, ну, от я навіть зараз кажу і сама собі протиріччю, так? Ну, наскільки от я там цікавлюся іншими, ну, звичайно, цікавлюся, це моя робота і самі цікаво, ну, це не є настільки дійсно, щоб вивчити там глибоко, так, і ту саму політичну ситуацію, і взагалі, от, і тим більше перейнятися і мати бажання якимось чином допомагати. Я вам скажу, що це має бути на всіх рівнях, тому що маємо працювати всі з різних сторін. Цього поки що нема, але те, що ми робимо, воно теж допомагає. Тому що коли написали щось проти України, і прийшли українці, і відстояли правду,
Вони... Ви маєте на увазі в газета якась? Так, в газеті. Розкажіть, це теж цікаво, розкажіть. Так, от написали у 2014 році, що в нас неонацисти, в нашому, 7 міністрів неонацистів. Угу. Пішли... Це, що ви говорили, так? Так, ми пішли до журналіста, вона була дуже незадоволена. І я бачила папку, вона принесла, і там, звичайно, пропаганда російська вся була, на французькій мові, ясно. Але ми написали, мій чоловік написав свою версію і її опублікували. Угу. Тобто демократія існує, ми можемо там, ми можемо добивати навіть свої такими правди. Навіть такими частиночками. Так. І дійсно того, що ну, от французи почитали ту версію, так. І вони зараз прочитали цю. Так. І вже принаймні далі вони можуть співставляти і вирішувати для себе, що так, ще. А ще десь якась інформація до них поступила. Через неділю вийшла стаття як відповідь на першу статтю. Угу. А французи бояться їхати в Україну? Багато бояться, так, не знають. Є такі, що дуже хочуть їхати, подивитися, а є такі, що бояться. Наприклад, остання новина, боялась їхати на Євробачення співачка французька, тобто вона боялась. Боялася. Так. Але поїхала. По телебаченню сказала інформацію, так, вона боїться. Угу. Добре. А наскільки от вам українці, да, близький французький народ? Що є спільного? Мені здається, ми дуже схожі. Дуже схожі, так? Мені здається, що ми схожі, так. Чим саме? Не знаю, можливо, доброзичливістю, відкритістю, так. Мені здається, що ми дуже схожі, тому я цю країну дуже люблю. Францію її неможливо не любити, але все ж таки Україна, душа тут. Душа тут. Як ви сказали на початку програми, що душа так. Тут. Так? А з ким ви контактуєте взагалі в Україні? От те, що зрозуміло, що ви знайшли якусь допомогу, слава Богу, так? І, але ви маєте чи безпосередньо самі сюди їхати і її доставляти, чи у вас тут є якісь контакти? Ні, Київ. У нас дуже багато контактів. І в Києві, і в Чернівцях ми багато допомагали дітям. Друзі, хмельничани у Києві, які зараз живуть, і вони... Ми з ними контактуємо і так, таким чином передаємо. Знайомимося через інтернет вже і навіть жінка головне з Донецька. Головне бажання, а знайти тих так, людей, які так, дійсно... Головне мати бажання, так. Я так приберегла на останок нашої розмови, бо хочеться дійсно на такі, знаєте, щоб ми усміхнулися, тому що буде в Україні майбутнє світле. Я в це знаю, я в це вірю, і ви це знаєте, будучи там у Франції. Повернутися до гуцульського весілля, бо ж ви ж там не тільки традиції якісь, там були пісні. Так. І мені дуже сподобалося, як ви усі разом там співали пісню, і я хочу зараз її показати нашим глядачам. Хотіла, щоб усміхалися і зворушилися, але зворушилися до сліз. Ну, звичайно, Валі, я вас розумію. А Ерік хотів би жити в Україні? Хотів би. Дуже любить і хоче повернутися. Як він вважає, так? Так, як він вважає. Це так несподівано, тому що всі хочуть Європу. От, до речі, про Європу. А ви живете в Європі, так? Ви і поїздили по світу, і бачили те життя. А в Україні зараз орієнтир на Європу. Ми правильним шляхом йдемо? Правильним. Це моя найбільша мрія, щоб українці були в Європі, щоб кожен побачив, як треба жити. Скажімо так. Тому що я думаю, що наша країна достойно кращого життя. Ми віримо, особливо мій чоловік, що так і буде дуже-дуже-дуже швидко. Він дуже великий оптиміст. Я вам дуже дякую, Валю.
Дякую за відкритість, дякую за щирість, дякую за любов до України. Передайте привіт чоловікові і скажіть, що ми ним пишаємося. Дуже дякую, вам. Дякую. Дякую також нашим глядачам. Підтримуйте один одного, це найголовніше, незалежно від того, де ви знаходитесь – у Франції, в Америці, в Україні. Всього вам найкращого, до побачення.